Всім доброго ранку. Чуєте, що там в мене? Дивлюсь відео, яке записала мама зі своєю подругою Сашою. Це просто обіцяться. Можна, вибачаюсь за вираз. Але вони 40 хвилин розповідали про те, як вони познайомились, як вони жили в той час, це був СССР, скільки вони заробляли, як вони відпочивали. Ну, коротше, і всі ці приколи СССРівські. Подивіться, хто не дивився, я вам дуже раджу. Получите багато задоволення. Прибігаю до себе на роботу. Ось, дивіться, вони там влаштували собі. Я на всяк випадок. При тому, що комсомол... Кава. Комсомол, я... Виноград. Я в партію чуть не вступила. Я не вступила завдяки мамі. В общем, раджу, подивіться, обов'язково. Я зараз роблю рибку. І додивляюся їх відео, ну, не додив... я тільки почала якраз зараз весь цей процес, буду дивитися відос. А процес буде заключатися в тому, що я наріжу, це у мене мінтай, чихек, щось, коротше, якась риба морська, наріжу шматочками, обсмажу, мабуть, прямо тут обсмажу, я зазвичай смажу на сковорідці і потім тушу там же з томатною, ну, з томатним соусом таким. А цей раз я хочу зробити, обсмажити прямо там, не сильно, залити туди томатну цю всю штуку, яку я роблю, там перчик, трошки різних приправ, закрити і протушити, от, щоб не дуже ж смажити. Бо Артем все одно не їсть, а мені і так нормально, а він рибу не їсть. Ну, трохи вам покажу, як це я буду робити. Спочатку я мию і отак обрізаю ці всі хвостики, зараз дороблю ці дві тушки. Потім ріжу. Старий вже був білорус, вже старий. Боже, комуняк! Я не розсуждав так, як у Лукашенка. Раз точно і розмовляв так же. Приблизно. Я прибігаю, кажу мені в ньому активістику, що тут, то, то я не відбуваю. Думаю, яка була гарна? Ну тут дозволено. Я тобі не підпишу характеристику. Горячо це? Украде тебе какой-то болгарин, а я за тебя отвечать буду. У мене очі на руку. Оце щоб я ж там не залишилась ніде. Да, що в мене теж квартира, заробітна плата. Да, все там, Боже, щоб ми ж там не залишилися, не дай Боже ж болгарин. Да. Хоча ми шуткували і казала, куриця не птиця, болгарин не за границей. Mm-hmm. Ні, таки була за границей. Так. В общем, украдуть тебе болгарин, я не пишу. Я в шоці. Я з цією характеристикою. Кажу, просто я ж забуду, як їх звала. Кажу, та ну ви що, ну як? Я тут передобік присутства. Я тут комсомолка спортсменка. Ні, я таку ответственность на себя, короче, не возьму. І ні, і все, і украдуть болгарин. Украдёть, посмотри на себя в зеркало, украдёть, болгарин, я буду отвечать. Я удавала. Знаешь, вообще, я хватаю эту характеристику и бежу до директора дома торговли. Самого уже торгового. Да, самого. Да, головный. Да. Прибираю, слезы, сопли, пузыря, на менеджер. Вот у утёка же была пропущена. Утёка пропущена. Украдёть меня болгарин. Прибігаю, кажу, а що таке, що, Танечка, що случилось, що случилось? Що случилось? Мені не підписує характеристику, мені не підписує все. Почему? Я сказав, що мене украдет какой-то болгарин, і все, я назад не вернусь, він отвечать буде. Він би була унікальна. Він береться, читає характеристику, підписує. Дала печатку, дає мені, каже, на, отнеси. Лукашенко, хочу сказати. Ну, хай буде Лукашенко. Хай буде Лукашенко. Отнеси йому і скажи, що такого дурака я ще не бачив. Я все вже було останнє. Так, процес. Все ж таки вирішила смажити на двох сковорідках. Ну, одна тут,
прямо у скороварці одно на сковорідці. І цибульку ріжу. Генерал, начальник КГБ. Мама огрібла з нього, я огрібла з мамою. Одна капля і кохання, не можна. Мама устроїла вирвання руки. І на цьому, так, кохання зробили. А повернулися в тагу, ми вже й не розлучалися. Да. Так, дивіться, прям так додала сиру, цибулю і морку. Не знаю, як воно буде, не хочу окремо смажити. Класно було посмажити окремо і потім додати, але ні. Посолила і там, і там. Опа! Так. І все, і тепер додаю соус. Десь грам 300 води. І у мене такий якийсь соус томатний, як, ну, дуже рідкий. Тому я так наливаю побільше, щоб воно концентроване було. Томатну пасту купила, вона якась рідка. Додаємо сіль і перець. Довожу до кипіння. Ай. Тут я поки що все вимкнула. Додивилась відео, дуже цікаве. Клас, дійсно хочеться продовження. Так, на 20 хвилин тушення. А я зараз пообідаю, у мене там трохи кашки залишилось. І скоро прийде Артем, зварю йому пельмені, він не замовив собі на обід, на вечерю пельмені. І сходимо з вами, прогуляємось, може ще побалакаємо. Мені треба на пошту забрати посилочку, може щось вам розповім цікаве. А ще я вчора зробила масло кхі. Подивіться, яке воно класне. Сама топила, купила масло вершкове, поставила в духовку все це добро в скляну форму. Воно там розтануло, потім зверху пінка, яка зібралася, а знизу осад. До ранку я залишила його в духовці, потім зранку дістала і цю всю пінку, вона превратилася в такий корж. Просто зняла, це було просто. От. Правда? І потім злила масло черпаком. А осад ще там деякі маніпуляції зробила, щоб зовсім зручно все було мені. Може, іншим разом, коли буду робити все це заново, зніму для вас відео, як правильно робити і просто масло кхі. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Як ваші справи взагалі? Як настрій? Дивилась Людмилу Краматовську, це таролог. Вона сказала, що взимку в Україні не буде проблем з перебоями електрики. От. І це добра новина. А взагалі все, що вона казала до цього, я за нею давно вже слідкую, все збувалося. Навіть вона попереджала по містах і про Черкаси попередила, що буде влучання. Ну, коротше, те, що не зіб'є ПВО. І воно так і сталося. Досі про це в новинах ніде не розповідали. Тому я теж не буду розповідати, коли це було, що це було. От, потім після війни я навіть знімала, але не викладала. Так що я їй довіряю.
І це прям така новина, знаєте, що взимку перебоїв з електрикою не буде. Це дуже приємно. Бо найбільше, чого я не люблю, ну, коли немає тепла. Хтось мені телефонує. Алло. Доброго дня. А де ви? Бо я тільки що відійшла від дому. Я біля спортлайфу. А я біля спортлайфу. Можете сюди під'їхати? Ага. Та я йду в сторону пошти просто. Подождите, зачекайте. Ви біля АТБ. Зараз там є мій... Телефонувала із мейкап доставки. Я попросила, щоб Артем забрав посилку. Він зараз вдома, то зможе вийти забрати. Напишіть мені, що б ви хотіли бачити ще на моєму каналі. На які теми розмовні відео ви б хотіли від мене. Мені подобається записувати розмовні відео, ви тільки задавайте теми. І я буду штампувати їх кожного дня. Аби було запитання адекватне. Про другий брак я не хочу розповідати, я одразу скажу, бо це питання я бачу вже давно. Але ще не пройшло 15 років, щоб я була готова розповісти, що до чого. От. Тому інші питання, будь ласочка. До речі, не брак, а шлюб. В українській мені це слово подобається більше. Шлюб. Бо брак, ну це щось спорчене, неправильне, да? Браковане. І там навіть є пояснення, чому саме це слово. Там це пов'язано зі зміною прізвища. Брак. А от шлюб я не знаю, що означає. Ну, краще, ніж брак. Але зараз я взагалі до цього ставлюся дуже-дуже філософськи, зовсім по-іншому. Та взагалі не то, щоб по-іншому. Я і раніше не вважала, що це прям так потрібно робити. Ну, для мене не мало це таке значення, як для інших людей. Ніколи. Жодного разу я не намагалась вийти заміж. Навпаки. Намагалась відтягнути це. От. А з віком так тим паче. Я майже прийшла, зараз заберу посилку, піду додому. Артемчика накормила, пельмішек наварила, рибку зготувала. Ще, правда, не відкрила її, не пробувала, не куштувала, не знаю, як вона там вийшла. От. Ну, ясно, що смажена вона краще, але. Йшла за одною посилкою, а їх дві. Посилочка з мейк-ап. Не пам'ятаю. Пальзам для губ. Начебто, да. О, Боже. Який переводняк. Разі можна так робити. Ну, і мейк-ап. Ну, навіщо? Це просто трендець. Треба було таку коробку, стільки бумаги. Можна було просто в пакет покласти і все. Замовила бальзамчик для губ. Теж порекомендували мені у коментарях. Я за нього почитала. І думаю, мені такі потрібно. Він лікувальний, якщо якийсь є тріщини, сухість губ, то воно лікує. Отак прямо наноситься. Або пальчиком.
осінь вже починається. І коли буде прохолодно на вулиці, то ця тема мені знадобиться. Трохи травками якимось. Жирний-жирний, як мій лоб. Ох, і спекотно сьогодні. Ментоловий якийсь. Ой, я не знаю, чи сподобається мені цей ефект. Холодок такий по губах. Ну, не противно. На губах лежить приємно. Але цей холодок, я просто не звикла до того, до такого. Єлі догрібла додому. Наче вже і сонце сіло, але така спека, парко, мабуть, буде дощ. Сайфер, мені там прийшли дві просто такі банки, я взяла цей детокс, ну, клітчатка. От, то там велика коробка. І тут дещо ще, але я не хочу показувати. Я покажу. Ось така вийшла у мене рибка. Я її переклала в кастрюльку. Ось тут підливочка така. Залишила я її. Я нею полила собі гречку тільки що. Ось моя вечеря. Зараз спробуємо, що я тут наготовила. Наготувала. Артем не хоче їсти, він пельменями не ївся, сказав ні. Але я знаю, що я тільки зараз доїм, хвилин через 5, він зайде. Ой, щось, мабуть, щось перекушу. Так кожного разу. Ні, я не буду вечеряти, ні-ні-ні, на ніч, ні. Я тільки доїла, тільки тут все приберу. Та ні, щось треба з'їсти все ж таки. Смачно. І корисно. Все, любі мої. З вами прощаюся. До наступного блогу. А я ж вам казала. Дивіться. Через 10 хвилин, як я от загрузила машинку. Я чуть-чуть.